Звідки митець черпає натхнення? Це питання залишається таємством. Трішки знайомить з музами художників виставка «Приурочена Дню Незалежності України». Ці полотна переконливо говорять – митців надихає Україна. Більше трьох десятків професійних художників та аматорів представили близько сотні картин. Техніки, безусловно, тут предпочтення віддається роботи художнім маслом. Много графіки, достатньо інтересної графіки, є акварелі, є і даже такой не всегда, может, популярный жанр, но где-то даже какого-то авангардного такого характера, как инсталляция. Это у нас Павел Скромным этим увлекается, и поэтому есть такой жанр. Виставка полюбилась городянам, а відтак стала традиційною. Разом з історичними подіями змінюється і тематика робіт. Сьогодні бачимо полотна, пронизані материнським болем, а поруч – жевріє надія, що Україна знову відродиться. Класичні пейзажі і натюрморти, стилізовані композиції – усю багатогранність України увібрала ця виставка. Такие выставки всегда интересны тем, что можно сравнить, как художник растет, можно посмотреть, как он преображается, может быть, какое предпочтение вот тем или иным жанрам он дает. И что характерно, что некоторые даже меняют специфику, вот переходят как-то к другому, может, или жанру, или технике, и даже выигрывают в этом. 25 років незалежності – знаменна дата, тож і виставка вражає своїм розмахом. Роботи представлено одразу в двох залах. Є серед них і скульптури, і інсталяції. Ви можете помилуватися цими роботами, тому що сьогодні з вами говорить Україна. Я хочу, щоб сьогоднішнього дня, до 5 жовтня, коли буде працювати наша виставка, найбільша кількість криворіжців її відвідували. Адже тут… Саме тут, в цьому виставковому залі, ви зможете дійсно побачити Україну, яка вона є. Особливо хочеться подякувати нашому митцю Леоніду Федоровичу, коли ви заходите, і я думаю, що всі звернули увагу на його роботи. Дійсно, Україна святкує своє свято. Різнопланові роботи, і кожен знайде собі роботу по душі. Зачаровані погляди, замилування і творчий подарунок. Відкриття виставки перетворилось на справжнє свято краси і патріотизму.